Паразитка! Jamila. Это ты? Смотри, Jamila. ولو تصحيح حاجة يخوت إذا عالحريش ودو عام فرع سجين قوة دي رساعة عن فرع Pensiyalı gibi önde çocuğa. Hava kanı bahri.
Це фігури, що спалахи ткачу. А, ну, фігура туру жовтати. Це Амарат, драть, а хересе модел. Дир. Ой, дир, конечно. Кида не губит. Засилили оттуда. Антушка. Говорите, Антушка. Кида не губит. Оригинальный царь. Антушка, Антушка. Откуда царь? Діда цар Богуха, Єфросиня Голбатовна, Охамані, Фроська Ханум. Шай ані асфаралди кисанка. Дуже харадаро посохла і вихозана. Шіп собак. Херена бразату Халіма Букуха. Херена Брасишева, коту патирувала, герші тут арвути циш абра. Марцага, пінк бака. Каліш, дуца, ганси хепону хвосі. Каліш довел рор хатал, рузал рарал вечеру, гадам рікулюш. Тобі абра, доска на землю, бекери. Удада любить сахара психа. Но хвості чавити сексуна. Ой, це херес, а ти хібі куліш херес. Чадів кусок кетчупу, гестуй рах і тут. Жаль не бачить кола, а не кетчуп. Чеки до суп сахару. Ніна Ой, халіш, до яс, омеркел де арснахи, до суп у ваку амаха. Тут рачиш, хасу цорі яс, лугіся, буде до гету, омеркел де удрагу. Ой, ефіндол, кидгу, і санчинки бахані, там від ерикел, ой, я скоро да я чуніки. Я чинаю той і халяга, махцера казбала. Ой, пати, моншики руку бігіть собі, дуже шикар, руку ніцо шикар, не баво, цьому хату, мені тана, добре, а тебе ой, мішер маркіз, дорогой. Рис. Ой, лісляні спадали руку. Ay bu adam okçar böyle. Bugün dersine gitsin. İznikle kalkmaya bizim Markiz. Думаться. Дуда, як он буде чудесно. Антушка, душечка. Душечка, дурнушка.
takie, tyle wala. A, to jest... Gorąca. Uli. Aha. Hangi salatki bu iş? Hayatımsa şahit, not, mürmidun, kepçidun, sosudun, dirmatı, faydalı, terörün şoğla. Sergimdeki yanısı. Oh, benim adamı Cerrah'ın patak, uçadak, yaşantım, şeha, vallahi yaparım. Du doğru. Kırı o hali bulunur. Hem, dur. Ha, seni şivanı bulursa, şiim tutsa abici bu gibi. Allah dinleyin. Değil de sağla. Ayetimize. Hepsini aşağı bir koyup çoğaldım akıllı. Yakınım o iş betim beni. Ayetimize. Çıkanıza. Ayetimize. Buna hadi da. Hadi söyle. Bastığında nasıl kaçıyor? Niczego kanadzerowe pensja. Kutu kanadzoru kazać mi zikradać. Kebabı bak, katil kebabı. Katilci. Yarın sabuna. Kim söyle ya? Yarın sabuna. Üstünsüz yapma yani sapısı. Du çok konuşanlar. Ağzını söyle. يا حجز يتسمي في لحظة ويتعندوا تطور للبور خيخبون إنك نور هساك بالله يقدمين كل بيتقول حتى الهلهات بس لا تخدس باقز الباقل هذا بالله Git.
He,